Кількість безробітних в Україні зросла на 13% у порівнянні з минулим роком. Про це повідомив міністр розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Ігор Петрашко. За його словами, станом на сьогодні в країні 364 тисячі людей не мають роботи. При цьому міністр додав, що цього року очікується зростання безробіття ще майже на 10%, особливо за підсумками квітня-травня. У зв'язку з цим уряд поставив перед собою завдання зберегти максимальну кількість робочих місць, підтримати тих, хто втратив роботу, а також забезпечити відновлення економіки після завершення пандемії. Ось ці кроки уряду на створення робочих місць, і ми з вами вже згадували про те, як можна було би і залучити тих, хто повернувся з заробітків в Україну. Але якщо підійти з іншого боку, пане Олеже, пригадуйте досвід тих самих декабристів, які подивилися, як там в Європі, і повернулися додому щось змінювати. На вашу думку, коли подивилися наші заробітчани, в яких умовах і як, зрештою, можна по-людськи жити, дивлячись на Європу, вони зараз вимагатимуть такого самого ставлення і до себе, і до організації життя в Україні вже тут, тому що тікати, ну, поки що нікуди. Заробітчани, ці наші люди, як ви їх називаєте, заробітчани, як ми всі їх, на жаль, називаємо, вони невідобро життя поїхали за кордон. І це якраз найбільш активна частина суспільства, яка у абсолютно чужеродних для себе умовах за кордоном знайшли себе, роботу і можливість годувати свою сім'ю, яка залишилась тут в Україні. Тому треба їм тільки подякувати. Тому що коли вони по 10 мільярдів доларів кожен рік присилали в Україну, із заробітків, тоді ми казали, що завдяки заробітчанам живе українська економіка. А коли сьогодні заробітчани вернулись в Україну, то кажуть, на що вони вернулись, на що вони нам треба. Треба, тому що це наші люди. І треба їм подякувати і зробити все. А хто це таке каже, навіщо вони нам треба? Це що за невігласи такі? Як? Ну, ви чули ці заяви влади, що позакривають кордони, нікого не пропустять. Постворювали, ви бачили ту ганьбу на польському кордоні, коли люди там позбивалися у величезній цій кількості, бо дедлайн поставили там, що не пропустять. Це дуже зневажливе і неправильне ставлення до власних громадян. Крім того, є стаття 33 Конституції України, яка говорить, що будь-який громадянин України може вернутися в Україну, і ніхто не може заборонити мені чи вам повернутися в Україну. Я хотів би, Павло, уточнити вас щодо кількості безробітних. 340 тисяч – це ті, які стали на біржу нові праці зараз, у квітні місяці. На кінець 2019 року офіційно зареєстрованих безробітних в Україні було 1,5 мільйона. Зараз додалось 340 тисяч. Це десь до 2 мільйонів. Ще прогнозується, з врахуванням закриття малого середнього бізнесу, прогнозується, що іще до 2 мільйонів до кінця року можуть втратити роботу. І додавте сюди заробітчан орієнтовно 2,5-3 мільйони людей, які теж повернулися в Україну. Тобто загалом цифра безробітних може бути до 6-7 мільйонів безробітних. Це величезна, величезна кількість людей. І сьогодні, на превеликий жаль, ми не бачимо відповіді від влади, яким чином вони збираються їх підтримати, допомогти створити новий бізнес чи зберегти той бізнес, який є. Я вітаю і підтримую плани уряду, ті, що декларує прем'єр-міністр Шмигаль, на підтримку економіки, на пріоритет національного виробництва. Але ми хочемо, крім слів, бачити конкретні рішення і конкретні справи. Декларації, які проголошує новий прем'єр-міністр, вони правильні, вони в національних інтересах. Тому що треба бути повним ідіотом, щоб не розуміти, що виключно підтримка і розвиток національного виробництва дасть розвиток економіки, а значить гроші до бюджету. Льоха Самокат – це предшественник Шмигаля. Той тільки помагав мародерством і валили економіку і знищували робочі місця, запускаючи сюди в Україну російську-білоруську електрику і виганяючи українців із роботи. І землю протягуючи, дерибанячи. Нинішні декларації прем'єр-міністра мені подобаються. Але я чекаю від прем'єр-міністра за деклараціями конкретних дій, конкретних рішень уряду, законодавчих ініціатив до парламенту, спрямованих на ключові позиції. Соціальний захист українців, які втратили роботу. Фінансування – пріоритетне питання оборони і безпеки. Забезпечення безперебійного функціонування пенсійного фонду, індексація пенсій, так як це положено було по закону,
із 1 березня нинішнього року. І ключове – це підтримка медицини, лікарів наших героїчних, які фактично ціною власного життя і здоров'я надають необхідну допомогу. І підтримка малого і середнього бізнесу, тих найініціативніших, найкреативніших людей, які готові працювати, але їм треба підтримка невелика від держави. І бюджет від того тільки виграє. Ми насправді можемо, я вам скажу парадоксальну річ, ми можемо із цієї кризи, хоча розказують, що це економічна криза викликана пандемією, це велика брехня. Насправді економічна криза у нас через некомпетентну владу, яка не здатна созидати, а здатна тільки розвалювати. А коронавірус, він тільки поглибив масштаб цієї кризи. Так от я стверджую, при проведенні правильної економічної політики ми можемо вийти сильнішими з цієї кризи. Відновивши внутрішній ринок, внутрішній попит, купівельну спроможність громадян і їхню соціальну активність. Тому що Україна українська економіка, вона експортно орієнтована, і в основному це сировинна структура нашого експорту. Внаслідок падіння попиту, внаслідок падіння цін на нашу сировину, ми втрачаємо величезні доходи валютної виручки, а значить і доходи до державного бюджету. Як компенсувати ці втрати? Тільки за рахунок нових робочих місць всередині країни, за рахунок інфраструктурних проєктів, житлове будівництво, дорожнє будівництво, транспортна галузь, промисловість, портова галузь. І обов'язково треба ставити питання про реструктуризацію зовнішніх боргів.